прем'єр-міністр України імені Кабінету міністрів коаліційного вніс першочергові закони, без яких бюджет не працює. По процедурі ми повинні їх прийняти в першому читанні сьогодні, відправити в комітет і там над ними працювати. Депутати не хочуть над ними працювати, тому що, вибачте мене, дуже просто вийти на трибуну, не читаючи самого закону, сказати, що він поганий. Але законодавча робота – це кропітка робота. На засіданні комітету повинно по таким законам йти 6-8 годин, а не одну хвилину на трибуні розказувати, що там все погано. Беріть закон, беріть таблицю і робіть пропозиції. Якщо реалізовувати всі пільги, які у нас є в законодавстві за 23 роки, то сума ця складає 750 мільярдів гривень. 750 мільярдів гривень. Так от я вас інформую, що якщо ми не виділимо 80 мільярдів гривень на армію, то пільги ви будете просити у Путіна. Сьогодні парламент і віце-прем'єр Кириленко погодився цією концепцією, відправив цей закон до опрацювання. Я з вами повністю погоджуюсь. Там є пільги, які треба оставити, звичайно. Але, ну почуєте, у нас співробітники прокуратури їздять безплатно. Ну вже давайте не будемо профанаціями займатися. Співробітники міліції їздять безплатно. Пільги треба оставити тільки тим, хто їх потребує для виживання. Це не бюджет. Це бюджет виживання. Ми повинні виживати і зберегти нашу державу.